шановні вболівальники, шановні гравці та гості. Ось і завершився п'ятий традиційний турнір, відкритий Кубок Асоціації футболу Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Тож вітаємо всіх бурхливими оплесками! При виконанні державного гімну «Стояти струнко». Присутні почесні гості. Голова міста Нова Каховка Володимир Іванович Коваленко. Виконавчий директор Херсонської обласної асоціації футболу Кручер Олексій Станіславович. Виконавчий директор асоціації футболу Автономної Республіки Крим та Севастополя Гайдаєнко Андрій Вікторович. Заступник міського голови та голова громадської організації Федерація футболу міста Нова Каховка Чурсінов Леонід Григорович. До привітального слова запрошується міський голова Коваленко Володимир Іванович. Скоріше за все, до завершального слова закінчиться турнір. Я дякую всім футболістам за гарну гру. Я був здивований, настільки ви не жаліли один одного, скоріш за все втягувалися через турнір у сезон, який розпочинається. В будь-якому випадку, ті вболівальники, які приходили сюди, отримали задоволення. Ми спілкувалися тільки що із представником Федерації Криму і Севастополя, ми спілкувалися із президентом футбольного клубу «Таврії» і маємо намір наступні періоди географію цього кубку розширити. А цей турнір вже історія. Історія, у якій є переможці, у якій є призери. А саме головне, у цьому турнірі була гра, улюблена для мільйонів вболівальників по всьому світі і в Україні. Я, розуміючи, що скоро розпочинається футбольний сезон на першості України, другій лізі, першій лізі сьогодні, і в вищій лізі він вже проходиться, КФК, першість області. Це я знаю, що футбол, а тут були представники різних, і молоді представники Херсонщини. А я знаю, що футбол буде завжди, бо він дарує надію, посміх, задоволення для душі. Ну і в кінцевому результаті ми розуміємо, що щастя кожному можна зробити, несучи відповідальність за те, як ми відносимося один до одного. Я бажаю кожному з вас пройти першість України, чи області, чи КФК без травм. Я бажаю, щоб на вас ходили вболівальники. Я бажаю вам успіхів. Будьте людьми щасливими і робіть щасливими наших вболівальників. Дякую і турнір оголошую завершеним. Дякую.
До вітального слова запрошується Крушер Олексій Станіславович. Вітаю усіх учасників турніру. Це вже п'ятий кубок Асоціації футболу «Аеркрим» та «Місто». Чотири турніри проводилось в місті Херсон. Також на штучних стадіонах відбувають США «Херсон освіта», потім загальна освітня школа номер 47. Це нові стадіони в місті Херсон зі штучним покриттям. І ось вперше в місті Нова Каховка на комплексі «Енергія». Перші два турніри переможцем був футбольний клуб «Мир» Горностаєвка, потім два кубки завойовував футбольний клуб «Кристал» Херсон. І ось вперше переможцем турніру спортивний клуб «Таврія» Сімферополь. Також хочу передати привітання від очільника Української асоціації футболу Андрія Павелка, від очільника Херсонської обласної асоціації футболу Андрія Гордєєва. Ну і привітати всі команди з закінченням цього турніру. Дякую. До слова запрошується Гайденко Андрій Вікторович. Всім добрий день, спасибо за хорошу ігру. Мне очень приятно, что наконец-то пятый украинский проведен в Новой Каховке. Хочу отдельно поблагодарить мэра Новой Каховки. Мне очень приятно, что здесь собрались команды такие. Мне понравилась игра каждой команды. Ну, конечно, вот, победил сильнейший, как говорится, по спортивному принципу. Что еще хотел сказать вам, что мне очень приятно, что именно для Таврии, именно Херсонская область стала как вторым домом. То есть ее здесь очень тепло принимают. И, конечно, большое вам спасибо, что все участвовали в этом турнире. Спасибо вам, ребята. Желаю вам побед, да. Нагадуємо, у турнірі взяли участь 4 команди. Футбольна команда «Таврія» міста Сімферополь, футбольний клуб «Енергія» міста Нова Каховка, спортивний клуб «Каховка» міста Каховка та дитяча юнацька спортивна школа «Херсон» міста Херсон. А зараз, шановні друзі, ми переходимо до приємної частини нашої церемонії. Церемонії нагородження переможців. Тож, розпочинаємо з індивідуальних нагород. Оплесками. Кращий воротар – Жемчужний Сергій, дитяча юнацька спортивна школа «Херсон». Вони вже, на жаль, поїхали від нас, але він отримав свою перемогу. Кращий півзахисник турніру – Анатолій Масалов, футбольний клуб «Таврія», місто Сімферополь. Кращий захисник турніру Владислав Жабко, футбольний клуб «Енергія» міста Нова Каховка. Кращий нападник Олексій Бойко, футбольний клуб «Таврія» міста Сімферополь. Кращий гравець турніру В'ячеслав Студенко, футбольний клуб «Енергія» міста Нова Каховка. Ну а зараз, шановні друзі, ми переходимо до нагородження наших команд. Отже, за третє місце у відкритому кубку Асоціації футболу Автономної Республіки Крим та міста Севастополя нагороджується команда спортивного клубу «Каховка». Тож запрошується капітан для вручення кубку. Так,
Шановні друзі, команда отримує переможні медалі. Капітан команди, будь ласка, третє місце. Оплесками вітаємо переможців. До нагородження другого місця запрошується спортивний клуб «Енергія» місто Нова Каховка. Будь ласка, команда. Будь ласка, команда, спортивний клуб «Енергія» міста Нова Каховка. Там это самое, Валик, кто же останется, кто берет. Кубок отримує капітан команди. Там потом, Дим, потом не берете. Обласками підтримуємо нашу команду, місто Нова Каховка. І володарем відкритого кубку Автономної Республіки Крим та міста Севастополя 2021 року став спортивний клуб «Таврія», місто Сімферополь. Тож команда запрошується для нагородження. Ще раз команда запрошується до нагородження. Капітан команди. Ну що, шановні друзі, а зараз ми запрошуємо всіх на загальне фото. Та п'ятий традиційний турнір з футболу, відкритий кубок Асоціації футболу Автономної Республіки Крим та міста Севастополя вважається закритим.